наші відусі. Сіжасік запрошуємо до нашої осели, козлоний ковеселий, лунає щирі сміх. Козлоний ковеселий, лунає щирі сміх. Бо наша Україна – це країна, сонечко, країна добра, країна радості, країна тепла. Упереддень перед закриттям зимового дитячо-юнацького табору діти, які навчаються у суботньо-недільних школах України, подарували всім присутнім святковий концерт. У поляні Сваляського району звучали пісні та поезії українською, вірменською та російською мовами. Кажуть, що наша срібна земля із своєю диво-природою, цілющими джерелами, привітними і працьовитими людьми, їх толерантним ставленням до всіх національностей, які тут проживають, благословенна і прекрасна. Хто хоча б раз побуває у нашому краї, має змогу в цьому переконатись. Тож не дивно, що наш мальовничий край привабив до себе юних вірменів, а організувала цю хорошу справу спілка вірменів України. Карпатська область, наша любима область, тут дуже добре. І самое главное, что очень хорошо относятся ко всем национальностям, в том числе и к армянам. Поэтому мы проводим то, что проводили всегда. Это не новое решение, это естественное решение. Мы вот исходим из того, что мы в течение года отбираем самых наших целеустремленных деток, которые добиваются чего-то. В школе, в спорте, в личном, в чем-то, в искусстве. И организовываем такой отдых. І не тільки екскурсії загадковими горами, замковими спорудами, що знаходяться в центрі Європи Срібної землі, подарували наснагу і життєдайні сили. Організатори зібрали дітей, щоб ті продемонстрували свої здібності й таланти. З хлопчиками і дівчатками невтомні педагоги займалися співами, танцями, а ще навчали, що важливо, вірменській мові та історії невеличкої держави Вірменії з її старовинною та історичною культурною спадщиною. Наш отряд! Алоша! Наш девіз! Миру, мир, войні, нужна наша церковь буде дружна! Наш отряд! Отряд! Наш девіз! Скрепи, роли, біго, бер, наша дівчин йде вперед! Ми бородучі 21-го бега, всегда і везде ми доб'ємося успіха! Безперечно, диво землі – дитина. І це добре розуміють вірменські наставники, навчаючи школярів моральним чеснотам, намагаючись передати дітям найкращі людські якості своєї нації. Тож враховувалася кожна хвилина перебування дітей у таборі з тим, щоб вона була цікава і корисна. Тут дуже було добре, ми тут відпочивали, були там квести, ми йшли на екскурсії, було дуже добре, графік був цікавий. Найосновніше для дітей – це спілкування. Були тут ігри, було розважання якесь. Цікаво тобі було, так? Так. Та приїжджали діти з інших регіонів, та ми дружили, та я думаю, що у наступному році ми так вже будемо гратись, та буде як хорошо. У таборі діти залучалися і до навчання, і до закріплення своїх знань на практиці. Раз в два дні ми їздили на різні екскурсії, нам дуже багато всього розказували по армянському язику і по культурі, скажімо так. Ми варили богріч, вкусно було. Хто побував у такому таборі хоча б раз, не проти приїхати сюди іще. Музика.
перший раз в лагер приїхав, ну, надіюсь, що на наступний раз також буду в лагері літньому. Спільне опанування азів наук, як правило, разом дається легше і веселіше. Я побувала ще в прошлом году в летнім лагері, дуже чекала зимнього лагеря, і так вийшло, що ми приїхали. Дуже була рада завести нових друзів, знайомих по всій Україні. Ми, сподіваюся, надалі будемо підтримувати нашу зв'язку, будемо допомагати друг другу. Лагерь був дуже цікавим, ми навчились многому, например, танцев. Мы научились армянскому языку, алфавит, песни. Мы побывали на разных экскурсиях, очень интересных. Наш край знайомить із своєю історією, культурою, природніми багатствами, надбаннями усіх, хто хоче пізнати щось нове, неповторне. Мне очень-очень здесь понравилось. Я нашла очень много новых друзей из других городов, регионов. Мне очень понравилось Закарпатье, так как мы тут научились готовить богрич. Я первый раз попробовала. Ездили на экскурсии, например, в Мукачевский замок. Там я узнала много нового для себя. Также хочу поблагодарить Велена Шатворяна и Вартана Рутиняна за то, что они предоставили мне такую возможность побывать в этом лагере. І мені дуже сподобалось. Спасибо большое. Закарпатці вміють підтвердити, що таке добро. Це ласкаве, добре, ніжне ставлення. Це готовність допомогти в скрутну хвилину. Це любов до оточуючого світу. Це те, що заставляє нас радіти, співчувати. Це розуміння чи відмова кривдити когось і багато-багато іншого. І ми дуже хочемо, щоб кожен із нас на конкретних прикладах мав можливість зрозуміти, що це є позитив, як себе поводити, щоб світ став кращим. Мені дуже подобається в цьому лагері, так як ми тут вчимося доброті, вчимося, у нас є дискусійні клуби, в яких ми проводимо час, обговорюємо, там, як повинна вести себе армянська дівчинка, які там, ну, всякі недостатки, как их можно исправить и остальное. Мне очень нравится в этом лагере, так как мы тут каждый день веселимся, новые игры и очень много узнаем о чем-то. Незабутнє враження залишило у пам'яті присутніх концертна програма, яку підготували діти із своїми педагогами у зимовому таборі. Як правило, їх виступи були веселими та рухливими. Thank you.
Швидкоплинне життя вимагає, щоб і ми розвивались разом з ним, встигали скрізь і всюди. А гарний відпочинок дітей у мальовничому куточку нашого краю додасть енергії, бадьорості, здоров'я. Більше всього подобалось то, що в нашій країні армяне завжди стараються бути сплоченими. И особенно это относится к детям. Взрослые всегда хотят, чтобы дети почитали свою культуру и мораль в любом уголке мира. И именно для этого, соответственно, мы Союз армян Украины создает эти лагеря. Вот. Я обрел тут очень много новых друзей и надеюсь вернуться сюда снова. До новых встреч! Сподіваємося, усі діти разом із своїми педагогами щасливо повернуться у рідні домівки в Україні і будуть сповнені незабутніх вражень і вдячності організаторам зимового табору. Я від себе хочу додати, так як я вже 20 років живу в Закарпатті, город в Ужгороде. Мне намного приятнее, что вот такие мероприятия, как мы организуем, что оно происходит у нас в Закарпатье.